Зазвичай роботи з відновлення дорожнього покриття у Довгому розпочинали всередині літа, оскільки стартували з Іршави. Цьогоріч не вперше ремонт дороги почали саме з цього населеного пункту. Протягом двох днів дорожники вже відремонтували більше 2 кілометрів автошляху Довге-Іршава. Відновлення дорожнього покриття планове, як і щорічно, тут провели тільки ямковий ремонт. Довге-Іршава – це поточний ямковий ремонт. Вже 2 дні бригада працює, роботи в межах населеного пункту вже майже виконано. Виконроб ремонтної бригади розповів, що за ці 2 дні їм вдалося зробити. Фрезуємо, очищаємо яму, видуваємо, обмазуємо бітумом, і укладка асфальтобетона, і укладка. Окрім цієї дороги, найближчим часом відновлюватимуть і ділянку автошляху Перечин-Свалява-Довге-Липча. Сільський голова каже, більше кілометра у цьому напрямку дорожнього покриття взагалі немає. Ремонт даної ділянки дороги в межах Довжанської сільської ради включений у Державний фонд регіонального розвитку. Сільська рада долучилася до цього проєкту. У сесію сільської ради було виділено 450 тисяч гривень. Віктор Семканич стверджує, тут проводитимуть капітальний ремонт, оскільки сполучення між Іршавським та Хустським районами практично відсутнє. А від цього страждають не тільки місцеві жителі, а й туристи.